Операція Сил оборони Ізраїлю проти Хамас триває, а от чи позначиться ситуація в Ізраїлі на можливості України вести війну проти російських окупантів? Деякі ЗМІ вже повідомили, посилаючись на свої джерела, що США передаватимуть Сахалу снаряди, призначені Україні, а Німеччина нібито орієнтуватиметься перш за все на ізраїльські військові запити. Тож, чи вистачить арсеналу союзників всім, розбиралася Ольга Жедецька. Пентагон планує передати Ізраїлю десятки тисяч 155-мм снарядів, які призначалися для України. З таким заголовком вийшла стаття в американському виданні «Axios». У ній з посиланням на ізраїльських чиновників йдеться, що Міноборони країни терміново просить у Вашингтону артилерійські набої для підготовки наземної операції в Газі та можливого конфлікту з Хізбалою на кордоні з Ліваном. Та на Україну це нібито не має вплинути. На думку американських офіційних осіб, передача Ізраїлю снарядів, що призначалися в Україні, не вплине безпосередньо на здатність України воювати з російськими військами. Поряд з цією інформацією з'явилося ще одне повідомлення – надати озброєння для Ізраїлю пріоритет і для Німеччини. Усі комерційні військові запити країни задовольнятимуть у першу чергу. Тож, чи означає це, що допомога Україні відходить на другий план? Поки що причин для хвилювань експерти не бачать. Криза між Ізраїлем і Хамасом викликала побоювання щодо розфокусування уваги, і ми бачимо певні ознаки цього. Але остання промова президента Байдена свідчить, що Сполучені Штати не змінюють позиції і не буде негайних перебоїв з потоком допомоги України. Ізраїль не дуже покладається на збройні системи європейського виробництва. Він використовує головно американську зброю. І щодо Німеччини, думаю, це частина політики цієї країни, яка має свою історію, зокрема через Голокост. На підтвердження цьому Джо Байден напередодні подав до Конгресу загальний пакет допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню на 106 мільярдів доларів. 60 з них – нашій країні. А Німеччина оголосила про передачу чергової партії озброєння ЗСУ. Та от чи вистачить боєприпасів для нас і для Ізраїлю? Бо і США, і Європа заявляли про скорочення запасів найбільш затребуваних калібрів. У цьому питанні багато чого залежить від розвитку подій на Близькому Сході. Є кілька моментів, які важливі для розуміння. Чи конфлікт буде відносно стриманим і тиск не триватиме довго, чи він посилиться через залучення Хізболи в Лівані і відкриття другого фронту, можливо, залучення інших гравців. У такому разі тиск на збройні постачання зі Сполучених Штатів для Ізраїлю зростатиме. І це вплине на постачання для України. Зараз потреба в боєприпасах, які США постачають Ізраїлю, практично не перетинаються із запитами України. Зокрема, керовані авіабомби «Джейдам» на 1000-2000 фунтів українські сили фактично не застосовують. Але якщо наземна операція в Газі розвиватиметься і вимагатиме 155-міліметрових набоїв для артилерії, виникне значна накладка. Для України це може поставити під загрозу успіх контрнаступу, бо наші збройні сили критично залежать від постачань артилерійських набоїв. На Заході вже намагаються наростити випуск боєприпасів необхідних калібрів. Однак, чи вдасться це зробити на достатньому рівні, відповіді поки немає. Ольга Жедецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.